Цілий день якомога далі від галасливої юрби тримався чоловік, котрий останнім часом мусить звикати до самотності. 16 років Анатолій Іванович працював у білоруському музичному театрі. Аж поки не збагнув, майбутнього там для нього немає. Я подав заявлення на цьому ході. Подписали мигом. Ніхто даже і вопрос не задав, чому, що і як. Опинившись безробітним та нікому не потрібним у 40 років, Анатолій Іванович не жаліється. Чоловік впевнений, просто прийшов час все починати спочатку. У мене є кот, шикарний парень. С великолепным характером, глазами чистейшими. Они любят нас такими, какие мы есть, со всеми нашими за и против. Добрый вечер. Здравствуйте. Как вас звать? Меня зовут Анатолий. Я приехал из Минска, из Белоруссии. Хотя родом я с Украины, Сумской области, город Конотоп. Что вы нам исполните? Николай Мозговой. Минает день, минает ночь. Прекрасная песня. Давайте. Минає день, минає ніч, хвилини котяться, мов хвили, голубі. Не в тому річ, не в тому річ, що я сказав, люблю лише одній тобі. Не в тім печаль, не в тім печаль, що цілий всесвіт був в твоїх очах. Безмежний всесвіт був в твоїх очах, але не в тім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січі на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Минає день, минає ніч, не зупинити нам з тобою час політ. Не в тому річ, не в тому річ, що після зустрічі розлука б'є у плин. Не в тім печаль, не в тім печаль, що я почув від тебе, те прощай. Як зради постріл пролунало, те прощай. Але не в тім моя печаль. Біда не в тім, що свище вітер лютий, що січень на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити. Біда не в тім, що свище вітер любить, що січі на вікні малює мертві квіти. Біда не в тім, що ти мене не любиш, біда, що я тебе не можу розлюбити.
Біда не в тім, що ти мене не любиш. Біда, що я не можу розлюбити. В сегодняшнем дне, наверное, вы убедили меня в том, что вы должны быть на X-Factor больше всех. Я встал, потому что ваше выполнение этой песни было божественным сегодня. Спасибо. Ну, это вот как раз тот случай, когда стоит томиться в ожидании подобного выступления целый день. Стоит, чтобы встретиться потом вот с такой вот неожиданностью. Замечательное выступление. Надеюсь, дальше будет только интереснее. Ждем. Ждем с огромным нетерпением, Анатолий, вас. У вас 4 так. Да. У вас 4 так. Поздравляем! Ми знайшли, кого шукали.